Також росіяни завдали кількох ударів по багатоповерхівках у центральному районі міста. Пошкоджено дахи, вікна. Тут, на щастя, без потерпілих. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки останніх атак по Херсону і по області. Ну, цей жахливий випадок, який ви тільки що розповіли, про цей злочин черговий росіян, які близько 20-ї години вчора ввечері скинули вибухівку на людей, до яких приїхала карета швидкої, і внаслідок чого жінка-фельдшер отримала важкі поранення осколкові 84-го року народження та 64-річний лікар, який допомагав людям, загинув, на жаль, від ці гранати, яку скинули росіяни. Також ще двоє цивільних отримали важкі поранення. Зараз лікарі борються за їх життя в лікарні. І ще одна жінка була поряд, вона отримала середнього ступеню тяжкості поранення. Тобто тут у нас четверо поранених було і один загиблий. Це лікар, який приїхав на допомогу людям. Світла пам'ять та співчуття рідним. Ще одна жертва у нас вчора є жінка 68 років, яка загинула внаслідок скиду кабу 27 числа вночі на Антонівку. Вчора рятувальники дістали її тіло з-під завалів. Також співчуваємо рідним. Зранку, приблизно о 3:30, росіяни вдарили по Станіславу. Там родина знаходилась в будинку, в який влучив артснаряд. Там чоловік, жінка і двоє хлопців 15 та 8 років отримали поранення середнього ступеня тяжкості. Один хлопчик отримав осколкові поранення, один акубо-травму. Їх сьогодні було доправлено до лікарні. Зараз лікарі слідкують за їх здоров'ям. Будемо надіятися, що все буде добре. Ну, і крім цього, ще в Білозерці у нас, Новодмитрівки, були поранені внаслідок скидів вибухівки. Також кілька людей, які постраждали внаслідок попередніх обстрілів попередньої доби. Загальна кількість поранених 16, двоє загиблих, тобто загалом 18 постраждалих, двоє загиблих, 16 поранених. 26 населених пунктів були обстріляні минулої доби, 9 приватних будинків пошкоджено. Два багатоквартирних, три автівки, ну, багато різних адмінспоруд. Ну, продовжують пробувати вони влучати в критичну інфраструктуру та об'єкти енергетичної сфери. А скажіть, будь ласка, як почалася ця доба? От якраз у нас зранку вже є, на жаль, одна постраждала білозерська громада. Там поки ще не відомо, що саме з жінкою, але вже ця жінка після шостої не попала в це ранкове зведення, після шостої отримала поранення і буде зараз доправлена до лікарні. Більш детально будемо знати і напишемо про це. А так от, якщо казати, що доба за обстрілу Станіслава саме почалася. А чим здебільшого ворог б'є по Херсону і області? Буває артилерія зараз, але в більшості це дрони і дуже багато жертв серед цивільного населення. В неділю там двоє чоловіків, які загинули внаслідок скиду вибухівки, продовжують вони скидати і на автівки, і на транспорт, який рухається там де-не-де. Тому в більшості сам Херсон піддається атакам саме дронову. Борислав також дрони, ну і там населення вже звикло і, на жаль, до дронів, і до артилерії, і до мінометів. Використовують і танки, також повідомляють різні громади, коли їх обстрілюють з танків. Тобто тут у нас немає якоїсь конкретної зброї, яка в більшості, хоча зараз Херсон останні три місяці, да, дуже активно атакують дронами, тільки от спочатку липня, да, у нас 470, більше 470 поранених
внаслідок цих атак і 30 загиблих. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.